Партія «Опозиційна платформа за життя» йде на парламентські вибори. Про це оголосили на з'їзді політсили, який відбувся сьогодні. Керівники «Опозиційної платформи» презентували передвиборчу програму. Ми принесемо в країну мир. Ми улучшимо життя людей. Ми відновимо стабільність. Ми зробимо все, що вони хочуть бачити в країні, тому що ми знаємо, як це робити, в відлічі від багатьох. І я убежден, что задав такой старт, как сегодня, начав эту работу, начав эту борьбу, мы достигнем успеха, и вам не будет стыдно за то, что вы нас отправили в бой. Мы победим, мы вместе, победа будет за нами, с нами миллионы!